На жаль, першопроходці та ветерани ЧАЕС йдуть у інший світ. На цьому тижні ми попрощались з Віталієм Васильовичем Горшковим. Його поховали у день народження. Цього дня йому повинно було виповнитися 80 років. Віталій Васильович Припічанин, учасник ліквідації аварії на Чорнобильській АЕС, очолював спорткомітет міста Славутича. Був капітаном футбольної команди Славутича ще на невідкритому стадіоні, коли вони грали зі студентами збірної світу по футболу. Він був організатором багатьох спортивних змагань та турнірів. Але найбільшою його любов'ю були шахи, які він з натхненням пропагував серед дітей, молоді, людей старшого віку в створеному ним шахово-шашечному клубі «Прометей». Його добре знали та поважали вся спортивна сім'я міста. Він був членом громадської ради з розвитку міста Славутич. Світлі спогади про Віталія Васильовича назавжди залишаться у пам'яті друзів.